Цей прекрасний сонячний день Сергій Обшитош щиро вітає всіх жінок з прекрасним святом весни, 8 березня, а особливо свою кохану і неперевершену дружину Олену Павлюк. Ти наймиліша людина для мене, з тобою, рідна, я все розділю. Це почуття таке незбагненне. Кохана, я так тебе люблю, зі святом тебе. Моя, я буду кричати.